Я надіюсь, що я цим відео не тільки вам принесу якесь моральне задоволення, а також у мене є друг, який зі мною був з самого дитинства і зараз він воює. Якщо ви долучитеся до збору, їм потрібні такі штуки, я їх зараз прикріплю, я на один сам їм купляю, а ви, якщо хочете, можете приєднатися, я створю банку, де в монобанку, де буде все прозоро, що ці гроші нікуди не підуть. Якщо у вас є бажання, можете допомогти, і тим самим мої відео не тільки будуть приносити вам якесь задоволення або просто інформацію, також вони ще допоможуть близьким людям, які в Україні. Тому дякую всім, хто дивиться це відео, підписуйтесь на канал, і з вами Владос. Всім привіт! Я зараз знаходжуся в місті Ліма, що знаходиться в Перу. І зараз я вам покажу моє суб'єктивне бачення цього міста. Тут не буде подробної інформації, куди піти, що подивитися, де з'їсти, де покакати, де попісяти. Тут буде більше про історію мого перебування тут. І надіюсь, воно буде насиченим вайбом, який вам теж сподобається. Я хочу передати вам атмосферу і надіюсь, що ця атмосфера вам сподобається. Незважаючи на те, що Латинська Америка – це континент, де переважно країни мають дуже великий рівень злочинності, Перу зустріло мене коханням в усіх смислах цього слова. Коханням, їдою, традицією, культурою, дівчатами та всім, чого я раніше не бачив. І, можливо, відкрила мені очі на деякі прості речі, яких я навіть ніколи не помічав. Наша різниця в культурі відкрила мені деякі моменти в моєму характері, які я просто не знав. І навіть деякі речі, які колись думав, що робляться дуже-дуже важко, треба думати над цим або взагалі більше поглиблюватися в це, аналізувати або ще щось. Насправді в других людях, в других культурах це зовсім по-інакшому, і це все набагато легше. Такі моменти завжди я люблю в подорожах. Коли я спілкуюся з людьми, відкриваю нові горизонти, мені починає здаватися цей світ все більше і більше цікавим та й все більше різноманітним. Своїм стартом для цієї розповіді я вибрав район, де не так багато туристів, як багато людей, які проживають в цьому місці і виходять сюди на пляж або просто випити якогось соку та пограти, можливо, в футбол, зустрітися з океаном. Саме головне в цьому, що це не туристи, а люди, які тут проживають. І сьогодні неділя, і людей зазвичай дуже багато. В цьому щось є, тому що ти можеш приїхати сюди як багата людина, а можеш приїхати сюди просто як бідна людина. І чому я люблю такі країни і такі міста, де ти можеш побачити без грошей то, що доступне всім. Для мене головним в цьому житті було відзнайти баланс між життям та просто проживанням цього життя.
А докладнішими словами, просто навчитися жити. Навчитися відзнайти, точніше, навчитися сконектитися з цим світом так, щоб мені подобалось. Тому що після деякого інцидента я просто загубився і не вмів жити. Ну, я зараз тільки вчуся і не можу сказати, що я навчився жити, але мені набагато краще, тому що я починаю розуміти. І почав я це розуміти завдяки своїм зусиллям і завдяки подорожам. Хоча я не дуже сильно багато подорожую, але хочу робити це більше, тому що це відкриває нові горизонти в моєму житті. І я буду радий, якщо я можу показати вам якусь частинку свого життя, яка, можливо, вас теж чимось надихне. Після того, як моя бабуся покинула цей світ, я стримував свої емоції. Одного разу я випив і ці емоції вибухнули. Я потрапив в аварію і після того я зрозумів, що мені потрібно перезапуститись, щоб нарешті темрява, яка не давала мені покою, зникла. Я розумів, що мені потрібно місяць часу. Потрібно знайти місце, де мене ніхто не знає, де буде океан, так як чомусь це моє місце сили. І раптово я зрозумів, Перу – це найкращий варіант для моєї моральної регенерації. Я на останні кошти взяв білети і забронював квартиру. Я не знав, чим це все закінчиться, так як я їду один, в країну, де панує злочинство. Але я знав одне, що мені це потрібно. Саме тоді я вирішив створити цей YouTube канал замість щоденника. Я купив камеру та дрон, почав вчитись монтажу і відправився в путь. Ліма – це столиця та найбільше місто в Перу, засноване в 1535 році. Раніше називалось Сітія де лос Рейєс, що перекладається як «місто королів». А для мене це місто стало початком моєї любові до Латинської Америки, культури, мови, дівчат, пейзажів та, звісно ж, їди. З першої секунди я відчув тепло, як і в фізичному, так і в моральному сенсі цього слова. На обличчях людей я зустрічав посмішку і легкість. Якщо чесно, я давно вже цього не зустрічав, або це вітамін Д так впливає, або це вже як правило їхньої нації та культури. Тут проживає біля 10 мільйонів людей. Частина людей живе в фавелах, тобто в бідних районах, частина в районах для багатших, але зустрічаються всі вони біля океану та в парках, насолоджуючись безкоштовним пейзажем цього міста. В Лімі я відвідав 4 райони. Перший – це Сан-Мігель. Тут я знімав свої апартаменти, він рахується порівняно безпечним спальним районом. Я б сказав, населення в Сан-Мігель – представники середнього класу. Поблизу є великі торгові центри та величезний зоопарк, а також, якщо ви любите азартні ігри, казино. Але весь час я їздив в район, який називається Мірафлорес. Це вже район, де живуть представники багатих людей. Квартири тут коштують в середньому $200 000 США. Однією з причин, чому я завжди їздив в цей район, тому що там дуже було багато розваг. Серфінг, клуби, ресторани, бари. Одним словом, якщо ви молодий і любите шум, ви точно знайдете щось для себе в районі Мірафлорес. І на кінець, 3-й та 4-й район, який я відвідав в Лімі, це був Сан-Ізідро та Баранко. Мені здалось, що вони більш спокійніші. Там теж багато ресторанів, туристів, але все-таки ці райони, порівняно з Мірафлорес, мені здавалися тихими та спокійними. Sí, no, es que ese es la tarifa. Sí, es bonito. Es bonito, al costado están los condominios de la Center Playa.
Рівень між багатими та бідними людьми в Перу, як і в інших країнах Латинської Америки, сильно відчувається. Як я говорив раніше, дуже багато людей проживає в фавелах, і я навіть мав подругу, яка жила в тих районах. З її слів, їм приходиться важко. Вона навчається в університеті, а підпрацьовує в ресторані. До роботи їй було потрібно їздити 2 години, змінюючи кучу автобусів. Щодо транспорту, теж не все так просто. Водії не завжди дотримуються розкладу, часом автобуси грабують, але іншої альтернативи просто немає. Так як на таксі їздити дорого, середня зарплата в Перу – це $400 в місяць, а ціни на продукти доволі європейські. Тому і життя в більшості нелегке. Але що мене вразило, це те, як вони сприймають це життя. Можливо, і живуть небагато, але вони дуже цінують свою сім'ю, постійно збираються разом і проводять час. Можливо, саме тому я зустрів стільки багато радості в їхніх очах. Можливо, в цьому відео не буде багато історії. Можливо, в цьому відео не буде багато якихось історичних цікавих фактів, які ви можете від мене почути. Тому що я не про це. Я більше про емоції та про життя інших. Це те, що мені більше подобається в даний момент, період мого життя. Я більше хочу, щоб ви бачили життя. Життя людей, яких проходить, і незважаючи на якому ви континенті. Я хочу, щоб ви побачили, як живуть інші, що вони відчувають, що вони п'ють, що вони їдять і взагалі, чому вони веселі, а чому вони сумні. Так як я новачок в цьому ділі, я, можливо, не набуваю таких навиків розмовляння, яких би мені, можливо, хотілося. І мої навики зйомки не найкращі. Але все з чогось починається, і я готовий розвиватися разом з вами в цьому. Хоча в мене є робота та є свої якісь плани. Я пробую пов'язувати моє хобі з моїм повсякденним життям. Якщо чесно, ця зйомка могла взагалі не статися, так як я 3 дні був хворим, 3 дні різав живіт, так що я лежав на підлозі в ванні і не міг встати. 3 дні мені було погано від сонячного удару. Я хочу розвивати далі цей канал і робити для вас все кращий і кращий україномовний контент. В планах об'їздити багато міст, країн, досягти достойного рівня та вирости разом з вами. Я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал і поставите лайк цьому відео. Чекаю ваших коментарів, а вам наказую обов'язково беріть з собою поїздку ліки, слідкуйте за часом, проведеним на сонці, та бережіть себе. Наше здоров'я найголовніше, тому цініть, не будьте як я. No para comer, amigos, segundo piso, ceviche, malea, platos y servidos. Pregúntenle. Я в цьому місці раніше не був, так що зараз подивимося, що тут є цікаве. І я постараюсь це відзняти. А якщо буде в мене можливість, я постараюся зняти це з висоти пташиного польоту. Але не сьогодні, бо я ще не брав дрон. А з цим всім приладдям ходити не дуже сильно безпечно. Якщо ви знали, то Латинська Америка – це небезпечно. Небезпечно. Дуже. Але мені це не мішало водити дівчат додому цілий місяць. Перу – це країна, в якій
панує злочинність. Ця країна посідає 12-те місце в світовому рейтингу злочинності. Для інформації, США 56-те, Україна 57-те, а Канада аж 82-те. Із причин економічній нерівності, наркотрафік, недостатність правопорядку. Лише тільки за 2023 рік було скоєно 420 злочинів, зв'язаних з найманим вбивств, а за перший квартал року було зафіксовано аж 26 652 пограбування, що дорівнює 296 злочинів в день. Багато злочинців – емігранти сусідніх країн, таких як Венесуела. Моя подруга радила мені не знайомитись з венесуельськими дівчатами, так як вони можуть зробити якусь аферу. Я був в Перу місяць і часами навіть був в клубах не тверезому стані, але дякувати Богу, мене все минуло. Можливо, тому що я завжди користувався Убером. Якось одного разу моя подруга їхала до мене автобусом, і їх автобус зупинили посеред білого дня. В салон влетів злочинець з пістолетом, обчистив тих, хто сидів спереду, і швидко втік. Ось такі от пригоди. Але якщо вже попав в таку ситуацію, краще за все віддати і не бути героєм. Життя важливіше. Моя подруга перуанка і народилася в місті Ліма. За своє життя вона бачила дуже багато злочинів і навіть з нею траплялося це дуже багато раз. А одного разу вона навіть бачила, як на її очах було вбито людину. Просто подивіться, скільки тут чаю. Кстати, я знімав з тої сторони, якщо ви пам'ятаєте, там був такий кадр. А тепер я знаходжуся, виходить, з іншої сторони. І просто подивіться, скільки тут пташок. Я надіюсь, вам буде видно це все. І представте, скільки вони какають, бо того, що вони потім піднімаються вверх. І що вони роблять? Какають зверху на людей. Я вам відповідаю. Слава Богу, на мене ще не какали. Це жесть. Їх просто дофігіще. І так, до вашої уваги. Інка-кола. Я, якщо чесно, не знаю, про що про неї розказати, тому я спочатку щось прочитаю, а потім умно про неї скажу. Ну, я її раніше не зустрічав. І це Кока-Кола. Ну, це інка-кола. І я так розумію, що вона є тільки в Перу. І чому це не круто? Це круто. А потім я скажу, кстати, можна було б і заплатити мені за рекламу. Або хоча б встати. Вот. Я там, в общем, вам про колу розказував. Інка-кола. Яскравий напій Перу. А ще частіше його називають золотою колою Перу. До речі, він тут був обійшов в один час такі гіганти, як Пепсі і Кока-Кола, а потім Кока-Кола купила його. Вот. На смак дуже прикольна штука. І я полюбив цей напій. Але тут просто жесть, скільки тут цих пташок. Офігеть. Та ти що, та там їх мільйон. Я в шоці. Я стільки ще пташок не бачив на одному рівному місці. Блін, тільки не летіть сюди, пожалуйста. Скільки їх тут багато. Так от, поки я вам розказував про інку-колу, тут йшла банда таких пацанів, і чувак просто до мене каже: "Сеньор", і показує мені на цю колу. Я вже зрозумів, що він хоче. Я кажу: "Кола". Окей. І так я позбавився своєї коли. Мені не жалко, в принципі.
Хай п'є на здоров'я. І кажуть, дітям нічого не жалко. Час продовжувати нашу подорож по цьому райончику, який я назву райончик простих людей. Tengo piquete, la gente dice el chamaco le mete, ey. Solo en la cabeza tengo los billetes, tengo piquete, estoy bien. No tengo de 100, pero tengo los míos, hermano. Aquí estamos todo bien, ey. Me gozo la vida, pa' mí es la ley. Con todas las rolas como Purple Rain. Sin nada de flex, o jugando games. Me gozo lo mío, gente, estoy safe. Так як я трохи проголодався, я хочу піти поїсти. Наразі я бачу якийсь Техас стейкхаус 300 метрів від мене і бачу, що їда тут 100 солів плюс. Ціна така собі, я би сказав, але йдемо подивимося, що там можна буде з'їсти. Йдемо подивимося. Перуанський соль або просто соль – офіційна валюта в Перу. $1 США дорівнює 3,7 солів на момент запису відео. Курс схожий мені до Польщі, і ціни в принципі також. При обміні валют потрібно звертати увагу, так як в країні багато підробленої валюти, і в магазинах гроші часто перевіряють. Обміняти валюту можна як і в валютчиків, це мені нагадало моє дитинство в Україні, так і в обмінних пунктах. Я завжди обмінював в обмінних пунктах з високим рейтингом, щоб зменшити шанс того, що мене розведуть. Ціни в Перу дуже різні, і все залежить від того, де ви знаходитесь. Звичайно, що в туристичних місцях буде дорого, а от якщо вам повезе і у вас буде місцевий компаньон, вам можуть показати місця, де ви зможете поїсти навіть і за $5. Але будьте обережні, так як продукти відрізняються якістю, і ви можете утроїтись та опинитися в моїй ситуації, де я 3 дні не міг встати з ліжка, хоча ніколи проблем з животом не було. Бережіть себе, це головне правило в подорожах. Ми підходимо до перуанського стейкхауса, точніше техаського. Виглядає це трошки так по-мажорному. Ще не знаю, йти туди чи ні. Ладно, йдемо, зайдемо, подивимося, що там вони предлагають. Да, ціни, звісно, тут доволі недешеві. Це доволі непогано, за 40 рублів. Хоча за 40 перуанських шекелів трохи недорого. Так, а де тут виборка? Бог не знає. Да, звісно, ціни такі приємні в переносному значенні. Так. Блін, я би з'їв би тут, може би. Не знаю, що би тут з'їв. Так, ми зайшли, виходить, в цей рестик. Дивимося, що ми можемо тут взяти. Може, осьмінога.
109 солей стоїть осьмінога. Мало. Добре, подивимося, що мені цікаво. Мікс де Санчес. Прикольна штука. Це сосиски, виходить, можна взяти з пивом. Думаю, непоганий вибір. Доволі непоганий вибір тут. Я от думаю, чи я хочу гамбургер, чи я хочу... Чи я хочу... Що я хочу? Esta rola va pa' quien se ha querido superar los tropiezos de la vida. Fui aprendiendo a esquivar, no porque me miren bien, no le tuve que perrear para darme mil lujitos. Poco a poco he de avanzar. San Judas y mis santos cargo yo, con Dios encomendado pa' donde voy, trabajando derecho. Я думав, що це буде пара сосисок, но я помилявся, як завжди. Коли ви берете в Перу щось, якщо ви берете в Лімі переважно щось їсти, і ви думаєте, що це буде маленька порція, і скоріше всього це буде не маленька порція, завжди вам принесуть багато. Так що будьте готові. Коли я знімав цей матеріал, мені залишалося 3 дні в цій чудовій країні. 3 дні сонця, тепла, любові, невідомості. Під кінець цього дня мені було сумно на душі, так як я провів там місяць, і мені дуже сподобалось. Завдяки людям, яких я там зустрів, я пірнув в їхню культуру з головою. Незважаючи на те, що я вже 8 років не знаю, що таке дім, там я чомусь себе відчував як вдома. Можливо, це просто ілюзія, так а можливо і ні. Як говорять, добре там, де нас немає, і в чомусь вони праві. Під вечір мене наповнювали емоції, та душа моя була засмучена. Я вирішив піти до океану, так як океан – це місце, де я найбільше відчуваю себе. Я задавав собі багато питань: хто я, що я хочу робити далі та як далі жити. Життя – це боротьба, жити означає боротись, і це мій девіз по життю. Фух, я поїв, взяв я сосисок, як ви могли побачити, їх було там достатньо, що взяв от додому. Тому що я не встиг їх доїсти, та й просто не подужав. І що я хочу сказати, що вийшло це мені 80 солей. Тут напишу, скільки це в доларах. Якщо в канадських, це біля $50. Було все дуже вкусно, смачно. Взяв я що? Я взяв 2 корони і сосиски. І несу ще додому, ще дома поїм. Мені ось це місце напоминає чомусь Лос-Анджелес, тому що коли я там був, це було схоже місце. І коли я підходив теж до океану, там було щось схоже місце на це. Якщо ви бачили мій влог, до речі, чомусь мені це напоминає Лос-Анджелес. Але такий своїм колоритом перуанської культури. Все більше і більше людей просто виходять почилити вечором. ¿Vamos a jugar con niños?
От ради таких моментів мені все більше і більше хочеться подорожувати. І все більше і більше хочеться пізнавати цей світ і пізнавати все більше цих людей. Все більше пізнавати нових людей, нову культуру і бачити, як живуть інші. У нас може бути з вами мільйони проблем, у нас можуть бути різні причини, щоб сьогоднішній день для нас був не найкращим. Але лише тільки наші дії з вами можуть привести до того, що ми називаємо щастям. Або наші дії можуть привести нас до того моменту, коли ми відчуємо себе так, як зараз відчуваю себе я. Я відчуваю зараз... Хвилі все більше і більше достають до моїх ніг. Це дуже весело. Що зараз відчуваю я? Я відчуваю зараз свободу. Я відчуваю зараз тепло. І я відчуваю зараз любов. Любов до цього світу, любов до океану, любов до країни, в якій я зараз перебуваю, і це Перу. Любов до міста – це Ліма. Минув місяць мого знаходження тут, і я бачив майже все, що я міг тільки побачити. Всі свої плани, які приблизно входили в мій список, я досяг, навіть більше. Я радий закінчувати в такій ноті, де я просто сиджу біля океану, насолоджуюсь разом з цими людьми, насолоджуюся цими просто чудовими хвилями, цим вайбом, цією красою, яка оточує нас, а ми навіть можемо не бачити це, або ми пов'язані в війнах, в своїх проблемах. Деколи нам треба, щоб нас хтось брав за руку і витягував все. Щоб ми трошки оглядалися і бачили, що життя воно проходить. А в той момент, коли ти будеш сидіти на дивані в своїх 60-70 років і думати, що я бачу за своє життя і як його прожив, я хочу, щоб кожен з вас не жалів про те, що він прожив. Тому люблю, цілую, і як завжди вас обнімаю. Подорожуйте, робіть те, що вам подобається. Не забувайте за сім'ю, рідних, друзів. Все інше прийде. Головне потім. Моя поїздка доходить до кінця і мене переповнюють декілька почуттів. Перше почуття – це емоційне задоволення. І я дуже сильно радий, що я побував в Латинській Америці, а саме в Перу і міста Ліма. Я дуже радий, що багато моїх цілей, які я поставив на момент перебування тут, здійснилось навіть більше. Я відчув дуже багато емоцій і дякую про це всім людям, яких я тут зустрів. Також в даний момент мене переповнюють і радість, і сум. Радість тому, що я набрався сил і я готовий долати нові вершини, повертатися додому та працювати. За момент того часу, що я тут був, я зрозумів, куди я хочу йти, що я хочу робити далі. Однією з причиною, чому я сюди поїхав, це була смерть близької людини. І в цей момент я захотів поїхати чим подальше, щоб залишитись самим собою і зрозуміти всі свої почуття, зрозуміти, куди далі йти і чи не заплутався я. Так вийшло, що смерть близької людини відкрила мені очі
на дещо більше, чим я просто розраховував кудись поїхати. І вона мені відкрила очі на те, ким я був, і ким я був завжди, і що я хотів би робити, і як я би хотів би проводити свій вільний час. З моменту мого дитинства до моменту мого зросління пройшло багато часу. Це 25 років. За цей момент я набрався як і поганих привичок, так і добрих привичок. З поганими привичками приходиться зав'язувати. З деякими я вже давно зав'язав. Я, як і всі люди, робив кроки не в тих напрямках. І, можливо, я навіть далі продовжую робити. За цю поїздку я зрозумів, як потрібно мені далі. Як потрібно мені далі проводити своє життя. Я зрозумів, чого я хочу, я зрозумів, що мені потрібно працювати, і працювати дуже сильно багато, щоб хоча б в 40 років своїх я мав вільний час на себе. А для цього від 25 треба дуже сильно багато працювати. Я дуже радий, що я зміг мігрувати до Канади. Ще не повністю, але майже зміг. Тепер в мене лише тільки залишається це робота. І знайти роботу, на якій я зможу заробити найбільшу кількість грошей. І найменш короткий час. І є свої плани. Також я хочу займатися відеозйомкою та відеомонтажом, тому що мені це сильно подобається. Я хочу вас брати в такі ж подорожі, як зараз, а може вони будуть не такі масштабні, як в Перу, можливо це буде просто подорож до чогось іншого. Але я хочу вас брати з собою і ділитися з вами своїми почуттями. І я буду дуже сильно радий, якщо я знайду свою аудиторію, яка буде розмовляти зі мною на моїй ж мові. І це в переносному значенні зараз. А сум я відчуваю, тому що мені дуже сильно сподобалася ця країна. Мені дуже сильно сподобалось місто Ліма. Хоча я, можливо, не побував в всіх місцях, не попробував всієї їжі, всіх делікатесів, всієї випивки, не побачив всіх людей. Я побачив якусь кількість людей, які випала доля побувати зі мною, і я радий, що ці всі люди не зробили мені погано, і я старався не зробити їм погано. Я радий, що вони мені показали Перу таким, як воно є. Коли я говорю Перу, мені зразу хочеться сказати, що я помиляюсь. Тому що Перу – це дуже величезна країна. І вона настільки різноманітна, що я, напевно, побачив за момент перебування, місяць перебування мого тут, я побачив лише, напевно, 2%. 2% всього, що тут можна побачити. А відзняв я, можливо, 0,5%, якщо не 0,1%. Так як мої навички лише тільки початкові, і я не є в цьому про, я постарався зробити для вас хоча б щось. Навіть не стільки як для вас, як для себе. Можливо, колись я буду стареньким, побачу це відео і скажу собі: Владік, да, дякую тобі, що ти не прожив своє життя, як всі, а щось бачив. Маєш великий досвід зі своїми плечами і маєш що розказати внукам, правнукам чи дітям. В
Перу ввечері можна зустріти людей, які танцюють біля океану. Це дуже гарно та атмосферно. Невелика кількість людей будь-якого віку, колонка та музика – це все, що їм потрібно. Кожен бажаючий може підійти та почати танцювати. Я, на жаль, дуже сором'язливий, але я все-таки взяв пару уроків танцю. Я займався народними танцями 9 років, але бачата давалась мені важко. Я думаю, останнє пиво було точно зайвим. Oye, mamita linda, te estoy invitando a mi fiestón. Escucha mi salsa buena y mi guaracha y el rico son. Oye, mamita linda, te estoy invitando a mi fiestón. Escucha mi salsa buena y mi guaracha y el rico son. Ay, el ritmo es para gozar, por eso tienes que comprender que el ritmo nunca se para, se sigue hasta el amanecer. Ahora te invito a bailar, mami, que no hay más nada. Seguimos siempre gozando, vamos para allá. Anda, vamos a gozar, mamita. Eso es. Oye, mamita linda, te estoy invitando a mi fiestón. Escucha mi salsa buena, mi guaracha y el rico son. Oye, mamita linda, te estoy invitando a mi fiestón. Escucha mi salsa buena y mi guaracha y el rico son. Escucha el rico son. Suena mis trombones. Escucha el rico son. Escucha el rico son. Escucha el rico son. Знайомтесь, це Алекс. Ми познайомилися з нею, а це вже зовсім інша історія, яку я розповім в себе в телеграм-каналі. Так от, я не володію іспанською, а вона важко розмовляє англійською. Ми часто використовували перекладач, але я ні з ким так класно час не проводив. Мені здавалось, ми знаємо один одного з дитинства, ми слухаємо схожу музику, ми дуже схожі всередині, і ні, я не закохався. Як людина вона дуже хороша, і як друг також. Алекс запросила мене на концерт техно, на який вони поїдуть з друзями. Концерт мав відбутись 100 кілометрів від Ліми, виступав там відомий діджей Гордо. До речі, в Перу проводиться безліч технотусовок, тому якщо вам подобається електронна музика, я рекомендую вам цю країну. Алекс додавала, що це буде дуже класна поїздка, так як там найкращі пляжі в Лімі. І я подумав, чому б і ні, та згодився. На жаль, я не можу залишити оригінальний звук через правила YouTube, але в своєму телеграм-каналі я спеціально виложу контент, який не увійшов в цей випуск, тому підписуйтесь також на мій телеграм. Привіт! Сьогодні у нас необичний влог. Сьогодні ми прямуємо на пляж, який називається Азія. Це приблизно 80 кілометрів від Ліми, можливо навіть і більше. На ньому проводяться всякі мероприятия музичні. І ми їдемо сьогодні на рейв. Я постараюся передати вам атмосферу, постараюся відзняти. Вибачаюся зразу за мій голос, тому що я був хворим 2 дні. 2 дні я був хворим.
Це третій день, і я стараюся якось щось робити в останні свої дні перебування в Лімі. І хочеться ще багато чого відзняти і взагалі що побачити. Тому що багато часу я провів вдома, так як болів. Болів я чим хочеш. І перегрівся на сонці. Видно, що в мене нічого не ніс. Получив тепловий удар, сидів 6 дня 3 вдома. Потім що? 3 дня вдома сидів через те, що болів живіт. Потім заболів грипом чи що, не знаю, коротше, застудою якоюсь, і теж сидів 3 дня вдома. Це зараз зарядити прилади, тому що захід буде відбуватися з 9 вечора. Взагалі він відбувається з 6 вечора. Але в мене білети з 9 вечора до 6 ранку. Я не знаю, бо я буду старатися бути тверезим. І я не знаю, як я витримую всю ніч твоєї музики. Але постараюся щось зробити. І поки я чекаю свою подругу, я мушу зарядити свої гаджети і можу показати вам деякі особистості своєї квартири, в якій я проживав майже місяць. Скільки я стою? Вже 20 минут не можу купити пиво. Магазин якраз закрився в цей момент, коли я прийшов. Güey, es mucho ruso, no. No ruso, very. Es truqui, bla bla bla. Германія, Germany. Is Is this one? Asia. is Peru, no? Maybe. Is it Peru or no? I don't know. Yeah. Oh my god. What the fuck? Oh my god. This. Okay. We live one time. Ow. Is it Muy lejos. It's 2 hours. is it Canada? Yeah. Bye. Cocodrilo. Huele a cigarro. Así es, el por el rey. Sí, por favor, puede evitarlo. Ya. Tras la difusión de este caso en el rotafondo de RPP, personal de Sedapal acudió para solucionar el desperfecto. El ciudadano informó que la prisión volvió a la normalidad luego de 3 días de estar sin el servicio. Gracias, rotafondo, de verdad. Sin la ayuda de ustedes no hubiera podido, las UNAS no se hubieran podido contactar conmigo y llevar a los operarios que hicieron posible que ya esté llegando la hora. Muchas gracias.
know you like the way I pop out. Let's go hit Lennox. Another week, another knockout. A different city. My partner whip a 7-4 now. He think he Wimby, but I'ma ride this Chevy Mally until it's empty. And Pastor don't take dirty money. I like it filthy. She my Achilles. I'm out for millies, not just for memories. Been on a mission. Did I mention it before? I can't be slipping till I'm reaping what I sow. Can you meet me where I'm at before I hit the top? How many years I put in this just trying to make it pop? I had a purpose for they had opinions, but what hurts is when they close and know the most will speak on you the worst. I reminisce like every day cause I miss what it was. Try not to get caught in my memory and stuck in the mud. I used to drown it out with liquor, I kept me a buzz. Binging and faded to that same song, missing love. No motivation, now my eyes, they been back on the prize. Can't go back where I was in my mind cause it don't bring you shine. I pop out time to time to show face and give my people love. That's all I got and I won't waste it cause ain't in us here in this place enough. I know you like the way I pop out. Let's go hit Lennox. Another week. Чуть не обоссался, я хуя. В чому самий головний прикол, що водитель попався дуже дивний і взагалі включити для нього музику було дуже складно. Він спочатку включив радіо, я не витримав і сказав, будь ласка, переключи, я тобі ще 20 солей накину наверх. Просто включи музику. Ми зараз їхали, і я дуже сильно захотів в туалет. І я попросив його піти в туалет. І ми ще взяли випити. Я думаю, його реакція буде на це не дуже сильно хороша, але... Another knockout, a different city. My partner whip a 7-4 now. He think he Wimby, but I'ma ride this Chevy Mally until it's empty. And Pastor don't take dirty money. I like it filthy. She my Achilles. I'm out for millies, not just for memories. Been on a mission. Did I mention it before? I can't be slipping till I'm reaping what I sow. Keeping my rearview mirror empty when I'm riding out, cause ain't never worth risking this. How I'ma break bread with them, but my pockets down and my head ain't into this. That's why I gotta keep my hustle strong and not let them breathe too long. Never know who needs you. Reaping what I given this seed to. I'm just seeing light when it's been years. Don't make no sense to me sometimes, but time and all it is. Perfected patience, tame my ego when I killed the pedo. This poetry is still my passion. Shot my nigga Theo. I had the vision way back when we smoked out the gazebo. Lunes, Ricky Baker, próximo destino, la galaxia. Le gusta el roce, le gusta tanto. Está puesta pa' bellaquear. Hablando de eso, ya se lo canto. Yo sé que quieres más y yo no sé, pero tu actitud me pone a soñar. Me pide más y más hasta que haga calor. Ella quiere jugar al ritmo de esta canción. Al ritmo, al ritmo, al ritmo, al
зустрічаєш різних людей, різні погляди, різні особистості, різні типи характеру та різна національність, а об'єднує їх лише музика. Хтось сюди прийшов оп'яніти алкоголем, хтось наркотичними засобами, хтось просто потанцювати. Я ж прийшов сюди, щоб більше їх зрозуміти. І саме більше я запам'ятав світанок і обличчя цих людей. В когось в очах я бачив загубленість, в когось радість, а в когось величезні зрачки. Ці люди втікли сюди від свого життя, від міської суєти, роботи, обов'язків. Все, що відбувалося в ту ніч, так і там залишається. Для нас самою кращою ідеєю було після концертного шуму відправитись до океану. І це було просто незабутньо. Майже безлюдний пляж і безкінечний океан. На душі повне відчуття свободи і тепло, відчуття сили та якогось комфорту, відчуття того, що ти тут і ніхто не знає, де ти, відчуття повної свободи. Знайомтесь, Мірадор Сальто дель Фраїль. В перекладі «Стрибок монаха» – місце, де зустрічається історія, легенда та природа. Легенда розповідає про молодого ченця, який кинувся зі скелі через нещасливе кохання. Він був сином аристократичної сім'ї і закохався в дівчину, з якою не міг бути разом через соціальні обмеження. Згідно з історією, він вирішив стрибнути з скелі, одягнувши свій чернечий одяг, щоб назавжди залишитися вірним своїй коханій. Щоб увічнити цю легенду, на Мірадор Сальто дель Фраїль організовують шоу, де чоловік в чернечному одязі стрибає зі скелі в море. Це стало популярним атракціоном для туристів і місцевих жителів. До того, як монтувати це відео, я не знав легенди про це місце, але зробив коротке відео з цієї локації. Дуже дивно, але я зробив це саме в такій атмосфері, як і має бути. Привіт, з вами Влад, а це трейлер з моєї поїздки до Перу. Я відзняв там дуже багато матеріалу, і там буде все. Від перуанських дівчат до перуанських гарних місць, які вас точно не залишать без емоцій. А це мій YouTube канал, де ви знайдете для себе якісь подорожі, дізнаєтесь більше новин та дізнаєтесь більше про життя інших людей. На жаль, я працюю фултайм і не маю так багато часу, щоб витрачати його на YouTube, але весь свій вільний час поза роботою я майже присвячую YouTube і хочу ділитися з вами своїм світом, своїм світоглядом, своїми думками, тому підписуйтесь на цей канал і газуємо, набиваємо мені 100 підписників і газуємо далі. Побачимо, що буде.
Afterlife. Коротше, я не знаю, куди ми сьогодні приїхали, но виглядає тут дуже чітко і зачетно. Я не очікував попасти в таке місце майже в останній день. І це збулось. Я знайшов це місце. Точніше, не я знайшов, а мені його показали. І я дуже радий цьому. Тут зазвичай бачу, збираються люди і вони роблять фотосесії, щось на кшталт свадібних. Отак от сидіть потім в мегаполісах. Дивіться, якісь машини, скорі, поліція, звук поліції. А я поки сижу і... Ага. Що? Не знаю, навіть слів немає, що сказати. Просто це треба бачити і все, і просто відчувати. Що можна додати тоді, коли якщо... Що можна додати тоді, коли природа додавала сама за себе, сама за тебе. Саме цікаве те, що
я опинився в цьому місці зовсім неочікувано. Я не очікував, що воно буде не таким гарним, як воно є. Тому я люблю завжди неочікувані речі. Тому що ти ніколи не очікуєш, що може бути. І коли це виходить дуже класно, то що може не радити? Як тут красиво. Це просто жесть. Ох. Сьогодні ми знаходимося в такому гарному місці. Що це за місце? What's the name of this place? What? What's the name of this place? Nombre de esto Nomla es Salto del Fraile. Salto Friday. Salto del Fraile. Salto Friday. Friday Salto. Ми можемо тут наблюдати, як люди сидять на пагорбах, точніше на камінцях, і насолоджуються своїм весіллям. Мені здається, що я скоро в них заберу роботу, бо тому що я вже тут знімав на квадрокоптері літаючому. І вони так на мене дивилися, що мені здається, що скоро я в них заберу роботу. В принципі, за $100 я можу там постояти. Мені здається, що вони похорони роблять, а не... Вау! А не весілля. Якщо що, комусь потрібна буде свадібна фотосесія, я дуже радий приклонити свою руку до цього. До Ріме. Олександра дивиться на мене і думає, що за дебіл, що він взагалі ісполняє, про що він говорить. Але тут, до речі, є крабіки, і ці крабіки, вони виповзають, коли вода виходить ось сюди, крабіки біжать сюди. І ще зараз хочу зловити крабіка. Крабик. Ля. Челендж зловити крабіка. Воу. Що це таке? Що воно все живе? Жесть. До речі, от бачите в них зонтики? І зонтики взагалі не для того, щоб сховатись від дощу. А зонтики для того, щоб сховатися від сонця. Тому що в мене всі руки червоні. Раз. Два. Де моя рука? Вот. Це жахливо просто. Челіки пробують тут вже півдня ловити рибу, але в них щось нічого не виходить. Мені здається, що якби я тут закинув би свою удочку, у мене би все би вийшло. О! Мінус крабік. Хороший був крабік. Що ти, дядько, робить? Мені здається, що він щось спробує зловити, але в нього щось теж не дуже сильно виходить.
Спробуємо подивитися, що в нього зараз вийде зробити. What he is doing? Huh? What he doing? He wants swim? Я не знаю, що він пробує зробити, але мені здається, що він хоче щось зловити. Наверно, краба. Ні. Навіть не знаю, що він хоче зробити, але це виглядає доволі дотепно. Може він хоче цих ракушків похавати, назбирати трошки і з'їсти собі. Цікаво, цікаво. Так. Да, я так поняв, що він шукає клад. Клад давніх інків. Добре, я не знаю, що тут ще можна робити. Ми вже тут просиділи десь години-дві. Я пробував відзняти пару класних відосиків з дрона. У мене вийшло, там де чувак просто пригає. І там так все круто, я покажу це. До речі, тут, коротше, автобус з людьми приїжджає, і тут такий чувак в такому халаті стає на гору і пригає прям з тої гори вниз в воду. Я думав, що він помре. Я вам покажу це. Отвечаю, покажу. Вот в чому прикол. Фу. This is for fish. For fish. It Ага. Це, коротше, щоб... Все, ми дізналися, для чого це. Це для того, щоб ловити потім рибу. Вони зараз це збирають, а потім будуть з цього робити приманку. Класно. Ні, я на таке не підписувався. Ні. Боже, яка собака. perrito. Папіто. Капіто. Добре, що, будемо відвігатися десь далі, ні? Я б сам би женився б на тій собаці, якщо чесно. Такий женішок вообще. Так, я хочу пити. I want drink. Water. Or. No. No tequila. Por favor. No tequila. La farmacia. Ой. Охиль. Блядь. Фу, блін, тут запашок такий, що стоїть. Дохлими псами воняє. Мені здається, що тут все-таки їх топлять. Боже, тут вообще жесть. Блін, мені цікаво, хто вообще це все робив. Якісь перуанці, походу. Все так зроблено з цього, з камінців. Дуже класно.
Мені подобається. Muy buena, buena. Bonito. Попіто. Треба зараз води купити. See you next time. Next life. Next time. Yes. Так, йдемо купити води, бо я зараз вмру без тої води. Aqua? А? Some drink? Water? I don't know, you want? Yes. Bueno, bloqueador. Water. Agua. Tengo San Carlos, San Mateo. San Carlos, San Mateo. San Mateo. How much? ¿Cuánto es? 3 soles. 3. Gracias a ti. Huh? First. Okay. Але звідси відкривається повністю видно на всю Ліму. Зараз я вам покажу. Сьогодні останній день. Йдемо зараз в парк. Попрощаємося з Лімою. Насправді щось в мене... якийсь в мене грустний стан сьогодні. Було дуже багато приємного тут і не хочеться навіть їхати. Таксі тут це віддільний від іскусства, тому що таксі тут їздять дуже-дуже швидко і вклинюються, так як в Польщі на Медиці.
Я коли перший раз сюди приїхав і побачив це водіння, для мене здалося, що я не Uber заказав, а якісь американські горки. Повірте, американські горки набагато спокійніше. Я десь раз 100, мабуть, за цю поїздку переживав за своє життя через те, що бачив, що зараз у нас хтось їде або ми кудись. Тому будьте готові, купляйте бамперси зразу. Ну, ми зараз з вами знаходимося в самому моєму любимому місці за цей період, коли я був тут. Це парк Марії Рейха. Що я можу сказати? Ця поїздка приходить до свого логічного завершення. В цій поїздці було дуже багато спогадів, які я напевно згадаю, коли буду старим, або взагалі, може, через тиждень згадаю і буду плакати в подушку. Що я би хотів такого сказати? Навіть сам не знаю, що я хотів би сказати під таке логічне завершення цього всього. Напевно, я нічого не буду зараз говорити, тому що це треба просто бачити. Перу – країна велика. Ліма – місто велике. Можливо, я чогось не побачив за цю поїздку. Можливо, я когось не побачив, когось не зустрів. Але тут була моя історія, і під час проходження цієї історії я зустрів багатьох людей. Я побачив те, що хотів побачити, і не побачив те, що не хотів побачити.
Було витрачено кошти. Жалію я про них чи ні? Не жалію. На місяць я забув, що таке робота. На місяць я забув, що таке взагалі місто. На місяць я залишився сам собою, я був сам собою місяць. І що я вам можу сказати, колись раніше я навіть подумати про таке не міг, що я залишусь наодинці. Я боявся чогось себе чи когось, я не розумію чого. Сталося так, що впродовж моєї міграції легше залишатися самому. Тому що якщо ти знаходиш нових друзів, якщо ти до них прив'язуєшся, тобі потім тяжко від них відлипати. І я звик вже бути самому. І це була моя перша подорож, коли я поїхав сам. І що я вам можу сказати? Тільки тоді, коли ти залишаєшся сам на сам з собою, тільки тоді, коли ти починаєш слухати свій голос, який в тебе сидить всередині, от тоді ти починаєш розуміти, хто ти і що ти. І ти починаєш розуміти, що ти хочеш. Що ти хочеш взагалі? Або ти починаєш розуміти, що тебе наповнює силами. Це саме головне. Да, можливо, потрібно економити. Да, можливо, потрібно працювати 24/7, щоб заробити на якусь мрію, не знаю, на проживання, на бізнес, на ще щось. Але цього просто може і не статися. Життя може закінчитись завтра, а може закінчитись післязавтра. А може взагалі ти проживеш до 100 років, а то й більше. Тут така штука, що ніколи не вгадаєш. З одної сторони, жити в одному дню – це неправильно, з другої сторони – це правильно. Я ж можу сказати свою відповідь на це – це мати баланс. Це мати баланс і вміти організовувати своє життя. Вміти його організовувати, ставити по поличкам, ставити цілі і йти до своїх цілей. І саме головне, не потрібно заганятися в роботі. Бо я вже казав, що наша душа, взагалі, теж якщо не говорити слово душа, а взагалі багато з нас взагалі забулося, хто ми, що ми і що ми робимо. І от щоб згадати це, нам не потрібно зариватися головою в пісок. Хоча б деколи балансувати і витягувати свою голову з того піска. І тоді ми будемо відчувати себе щасливими. Тоді ми будемо відчувати себе живими. Я просто не можу, подивіться на цей закат. І там що самоліт летить. Та ти що? Це просто неймовірний захід сонця. Так як ніби по заказу мені Перу підготовило, на мій самий останній день найгарніший захід сонця. Дякую тобі, Перу, за те, що ти мене добре зустріла, добре провела. Надіюсь, що наша історія на цьому не закінчиться з тобою і рано чи пізно ми знову зустрінемось.